Але вона то все не дуже нам хотіла розказувати, чому я то зазначаю. Тому що вона не хотіла нас, тільки нас завжди казала, вартує терпіти для Бога, для церкви, для народу, для держави. Під стіною мали її розстрілювати. І вона нам це сказала. І то для нас було таке, знаєте, колишнє. І вона потім трохи боялася вже решти щось розказувати, що стояла. Вона каже, я на одну хвилинку збудила щирий жаль. Від 6 років все, каже, перед очима мені мигнуло. І я чую, ложись, а потім удірай. І вона каже, я вночі, серед 2 години ночі, через по трупах туди і на Убоч, там на вулиця Личаківська, в сторону та вулиця була, і там сестри жили. Вона каже, прилітаю туди, а мені каже, не думали, що щось, якийсь привід. Я подала свій голос, відкрили. Ну, каже, через 2 недільки мене знову забрали. Забрали і в таких товарняках їх везли, то дали їм по дорозі смердячу воду і солену рибу їсти, каже. І вона нам оце повіла, щоб ми мали таких, знаєте, нібито, скаже, таке спостереження, страх, щоб ми не дай Боже, не попалися, щоб могли і нас чекати.